Міфи давньої Греції Геракл у Лівії. На вимогу царя Еврістея Геракл знову подався в далеку путь. Але тепер уже на захід, туди, де щовечора сідає осяйний Геліус у зеленій хвилі величезної ріки Океану. Ідучи на захід, герой довго блукав різними землями. І врешті опинився у великій країні Лівії. Володарював тут нездоланний велетень Антей, син бога моря Посейдона і Геї, богині землі. Геракл уже чув про Антея, чув про його надзвичайну силу і про те, що він негостинний і лихий до чужинців. Коли в його володіння заходив якийсь мандрівник. Антей викликав його на двобій, і ніхто не мав сили здолати господаря. Та Геракла це не лякало. І от зійшлися двоє велетнів Антей і Геракл. Обидва не поступалися один одному ні зростом, ані шириною рамен, ані пружністю м'язів. Прибулець тримав у руці свою улюблену палицю. Господар вирвав із корінням сосну і став вимахувати нею так, що аж вітер завихорився круг нього. Ану, підходь ближче, коли ти вже насмілився ступити на мою землю. заволав Антей. Хай гляну. Хто ти такий. Завжди від тих слів чужинці сахалися. Але Геракл наблизився і спокійно сказав. Я Геракл, а ти, певне, Антей той, що ніколи не дотримує закону гостинності. Коли так, то я навчу тебе шанувати цей Зевсів закон. На відповідь Антей тільки зареготав і, піднявши обома руками сосну, метнувся до Геракла. Цілячись йому просто в голову. Але герой змахнув своєю палицею і одним страшним ударом розтрощив ту сосну на тріски. З досади Антей аж затряс кулаками, схожими на дві каменюки. А справедливий Геракл відкинув убік свою палицю й крикнув «Ну, мобитися голіруч! Довго вперто змагалися велетні. Геракл не поспішав, прагнучи знесилити свого супротивника. Ось той аж гримнувся об землю, але на превеликий Гераклів подив, не тільки не забився, а наче набрався нової снаги і знову кинувся на супротивника. Герой збив його вдруге і втретє, та Антей щоразу ставав тільки дужчий. Тоді здогадався Геракл, що Антеєві додає сили його рідна мати земля. Від кожного дотику до неї він набирався сили і ставав ще нездоланніший. Раз у раз Антей сам падав на землю, ніби дратуючи Геракла, однак той уже знав, що робити. Прихитрившись, він схопив Антея за поперек і дужими руками підняв його догори. Дарма той випручувався і силкувався, хоч ногою торкнутися землі. Дарма гатив навмання своїми каменюками руками. Його удари дедалі слабшали. Потім руки кволо обвисли, і подих став уриватись. Але Геракл усе тримав Антея високо над землею. Аж поки той геть утратив силу і життя. Довго ще блукав лівійським узбережжям Геракл, шукаючи місця, де море вущало б настільки, що можна було б переплисти на той берег. Та, хоч скільки вдивлявся він у блакитно зелену далечінь, ані смужечки землі не віднілося. Широке море брижалося і мерхотіло. Сонячними блисками зливаючись на обрії з небесною блакиттю. Проте герой уперто йшов узбережжям вперед. Від старих людей він почув, що море вужчає там, де щовечора ховається сонце у глибінь океану. Тож ішов усе далі й далі на захід. З безхмарної високості. Нестерпно палило сонце. На пустельній землі давно вже не траплялося ні джерела, ні ручая. І Геракл, нарешті, став. Обдивившись уважно довкола, він вибрав найнижчу місцинку, підняв обома руками здоровенну палицю і чим душ ударив нею об землю. У ту ж мить. Блискучим водограєм бризнув у гору прозорий життєдайний струмінь. Дзвінко забило чисте джерело, і знесилений герой припав до нього спраглими вустами. Півдня спочивав тут Геракл під веселе дзюрчання води. А коли нарешті подався далі, чисте джерельце зосталося і довго ще дарувало радість і силу мандрівникам. Згодом на нього натрапили знеможі, здорожені аргонавти, і воно надало їм знову снаги шукати дорогу до рідного краю. А герой усе йшов та йшов узбережжям на захід. Аж нарешті йому здалося, що попереду, на самому обрії, високий берег, наче розколовся навпіл. Та минув цілий день. Поки Геракл переконався Море вущає, і тільки протока розділяє два береги. Так герой добувся до протоки, що тепер ми звемо Гібралтарською. З радощі він звів власноруч обабіч протоки високі скелі. Нехай інші мандрівники здалеку бачать, де вущає море, і згадують його добрим словом. І справді, ті скелі давні греки назвали Геракловими стовпами, на шану своєму улюбленому герою, цілі століття вони вважали їх краєм землі, та людській відвазі немає меж згодом з'явилися інші смиливці і пропливли повз Гераклові стовпи у безбережну широчінь океану.